Вчитися, учитися і ще раз учитися. Чи не єдиний заклик із минулого, що не підлягає декомунізації та залишається актуальним, як і століття тому. Адже технології оновлюються так швидко, що за рік без поповнення свіжими знаннями починаєш відчувати певний інформаційний голод, а через 2 роки розумієш, накопиченого професійного багажу катастрофічно не вистачає. Світ невпинно йде вперед. Аби не відставати від того поступу, у компанії «Хмельницькобленерго» давно створений і безперервно працює навчально-курсовий комбінат. Тут щороку проходять курси з підготовки та перепідготовки спеціалісти компанії від низової ланки до найвищого керівного складу. Нещодавно навчальний майданчик комбінату, створений спеціально для демонстрації та шліфування професійних навичок, приймав черговий гурт слухачів НКК. Проводяться навчання по охороні праці, з експлуатації розпредільчих мереж, по СІПам. Як теоретичні, так і на даний момент проходять практичні заняття про монтажу СІПа. На 2-тижневі курси, що проходили в комбінаті компанії, відрядили своїх електромонтерів усі 22 райони електромереж, що входять до складу «Хмельницькобленерго». На базі навчально-курсового комбінату товариства відбулися практичні заняття електромонтерів з експлуатації розподільчих мереж по виконанню робіт в діючих електроустановках, по монтажу самонесучого ізольованого проводу, по технічному обслуговуванню трансформаторних підстанцій, ті, які перебувають у нас на балансі, які подають електричну енергію для споживача. До практичних занять на майданчику була залучена бригада розподільчих мереж Хмельницького міського РЕМ. Бувалі енергетики, які вже встигли добре опанувати технологічні новинки, виступили в ролі таких собі граючих тренерів. Ділилися тонкощами процесу з іншими, а заодно й шліфували власні навички. Зараз вводяться все більше і більше мереж з використанням СІПів. І ці навчання допомагають більш практично і ознайомитися з технологією монтажу, з ремонтними навиками СІПів, які допомагають в подальшому в експлуатації мереж. Під час навчання в НКК спеціалісти компанії поєднують 2 корисні справи – і фаховий рівень підвищують, і здоров'я поліпшують. Адже весь період учнівства вони проживають на базі лікувально-оздоровчого комплексу компанії «Яблуневий сад», де до їхніх послуг розгорнуто спектр медичних процедур. Наші електромонтери під час навчання перебувають в «Яблуневому саду». Це оздоровчий комплекс, де працівники товариства мають можливість поправити здоров'я. Ми знаємо, що працівники з районів не завжди можуть приділити увагу своєму здоров'ю. Таким чином вони мають можливість пройти обстеження, пройти повний спектр медичних послуг. Питання експлуатації обладнання, охорони праці, до лікарської допомоги за 2 тижні електромонтери встигли охопити увесь цей спектр знань. Для кожної спеціальності розроблені власні навчальні програми. Тривалість і періодичність навчання різні для кожного фаху та посади, а необхідність учитися для всіх однакова. Водночас навчально-курсовий комбінат компанії тепер функціонує не лише для персоналу «Хмельницькобленерго». Підвищити тут свою кваліфікацію можуть фахівці із інших підприємств, адже такий комбінат є далеко не скрізь, а професійного вдосконалення потребують усі. Такий нині час. Крім працівників, які працюють в нашому товаристві, ми проводимо навчання і іншим суб'єктам господарювання незалежної форми власності, відповідно до законодавства, вони повинні проходити навчання. На базі НКК товариства є обладнані класи для навчання, також є все необхідне обладнання для того, щоб надати якісне навчання працівникам. До викладання на курсах залучаються найкращі фахівці компанії, для яких не існує поділу на власних та чужих спеціалістів. Причому, крім теорії, обов'язково передбачені ще й практичні заняття. І це, кажуть,
та родзинка навчального процесу, що вигідно відрізняє саме навчальну базу «Хмельницькобленерго». Теорія є теорія, ну, коли робітник більш бачить, як перевіряються заземлюючі пристрої, гумові рукавиці, як випробуються пояса, він одразу розуміє. Як ми йому не пояснюємо, повинна бути бірка, не повинна, де вона, яка, він все время питає, а що це і де це. Ми сьогодні наявні побачили, яка вона повинна бути, де повинна вона бути стояти. Цьогоріч комбінат приймає до себе на навчання усіх, хто потребує такої професійної перепідготовки. Так, нещодавно на базі Шепетівського РЕМ завершились тижневі курси, в яких гризли граніт науки спеціалісти з інших підприємств. Навчально-курсовим комбінатом ПАТ «Хмельницькобленерго» організовано і проведено чергове навчання працівників суб'єктів господарювання по питаннях охорони праці, осіб, відповідальних за експлуатацію об'єктів з підвищеною безпекою, осіб, відповідальних за електрогосподарство. Це чергове навчання. Ми пробуємо практикувати з виїздом в район. В даний момент у нас проводиться перевірка знань в Шепетівському районі. Екзамену, який приймали ці поважні фахівці, передувало практичне ознайомлення з тим, про що йшлося на лекціях. В електротехнічній лабораторії курсантам детально розповіли про запобіжні засоби при роботі з енергетично небезпечними об'єктами. Та ще й показали, як усе це використовувати, де має бути відповідне маркування і які несподіванки можуть трапитися під час роботи. На сьогоднішній день проводилося навчання на базі Шепетівського РЕМ. Ну, так як я начальник електротехнічної лабораторії, я провів її по своїй службі, розказав, показав обладнання, яке ми працюємо, нормативна документація. Також, якщо будуть питання споживачів, будь-хто може звернутися, ми надамо консультацію, можемо надати послуги своєї лабораторії. Ще один пункт практичних занять чекав курсантів у лабораторії, де випробують на міцність ремені кріплення і стропи, якими користуються електромонтери в своїй роботі. До речі, цей випробувальний стенд умільці компанії виготовили власноруч, і жодного разу він їх не підводив. Корпорація «Сварохович Груп» завжди приділяла увагу і приділяє увагу стану охорони праці, пожежної безпеки, екології. На це виділяються значні кошти. Щоб краще зрозуміти, краще підготувати своїх спеціалістів, ми співпрацюємо з навчальним центром «Обленерго», яке надає нам послуги, проводить нам навчання, бесіди, лекції, виділяє друкований матеріал. Це створює, сприяє тому, що наші спеціалісти головної ланки краще розуміють, краще розбираються в законодавстві з питань охорони праці. У нас кожного року в корпорації, кожен рік проводиться тендер на визначення, хто буде проводити навчання з охорони праці. Тендер проводиться з 3-4 організацій, і коли були зібрані матеріали з 3-4 організацій, які подали свої пропозиції, вибір пав на відділ навчання «Обленерго». Наші представники виїжджали на місце, де знаходиться відділ навчання, зустрілися з керівництвом, побачили базу і вирішили, що тільки з ними будуть проводити навчання. Відразу після практичних занять слухачі курсів пішли на іспит. Білети, питання, дещо напружена тиша в залі та поодинокі перешіптування. Все як на справжньому екзамені. І хоч усі ці чоловіки мають колосальний досвід роботи і вже давно обіймають керівні посади, але їм довелось добряче почухати потилиці та попітніти, аби задовольнити допитливих екзаменаторів. Екзамен важкий чи ні? Ну, екзамени вони завжди важкі, тому що там треба не питання, таке людина повинна знати. Відповіді дати правильні, це все. Я вважаю, що він завжди важкий, але хто як підготовлений до нього. Ви задоволені своїми відповідями? Ну, я вважаю, що так. Що вам дало? Ви тиждень навчалися тут, так? Так. Що вам дало це навчання? Ну, багато більше б знав. То, що знав, ще додавалось багато того, що десь, може, щось трошки упускав якийсь момент. Все це мені підтягнулося воно. Ну, зараз більш себе чувствую впевненіше у праці. Тобто цей тиждень марно для вас не пройшов? Навчання воно ніколи марно не проходить.
Зрештою, тижневий період учнівства для кожного з них не минув марно. До своїх місць роботи усі вирушили із новим багажем теоретичних знань, із набутим практичним досвідом та й зрештою із задоволеною потребою в новому спілкуванні. Щось нагадали, допустимо, щось взагалі змінюється, щось нове відбувається в світі, засоби захисту, нові правила. От за цей термін нас познайомили, щось, що ми не знали, ми згадали і успішно здали екзамени. Все. Наскільки успішно? Ну, я не знаю, ну, мабуть, що добре. Шпорами користували? Ні. Ні. Немає такої звички чи не було потреби? Не було потреби. Останніми роками українці все активніше експлуатують переваги інтернету. І вже 50 тисяч абонентів «Хмельницькобленерго» користуються особистим кабінетом побутового споживача. Та це становить лише 10-ту частку клієнтів компанії. Решта ж, очевидно, більше довіряє старим способам спілкування. Способів передати покази є багато. Це є, що споживачі телефонують в сервісні центри РЕМів, є, що споживачі самі приходять в сервісні центри, є безкоштовний багатоканальний номер телефона 0800 50 50 62, це номер телефона контакт-центру. Для мешканців міста Хмельницького та для інших, згідно тарифів вже їхнього оператора, стаціонарний номер телефона Хмельницького 755-200. Та попри всю зручність таких сервісів, особистий кабінет – найліпша панацея від стресів і черг. Переваги особистого кабінету в тім, що людина може вже не стояти в чергах в сервісних центрах, не чекати на лінії, поки звільняться оператори чи працівники РЕМ, щоб прийняти покази, щоб було досить зручно, йому для цього необхідно тільки комп'ютер і доступ до мережі інтернет. Крім того, керівництво «Хмельницькобленерго» започаткувало акцію для власників особистих кабінетів, яка має заохотити їх активніше користуватися цим сервісом. Зараз проводимо акцію, яка розпочалась 15 вересня і буде діяти до 15 грудня. Всі споживачі, які зареєструються в особистому кабінеті або вже зареєстровані, які передають там покази лічильника та здійснять хоча б одну оплату, автоматично стають учасниками акції. Розіграш цінних призів відбудеться 19 грудня на День Святого Миколая. Серед призів буде 3 сертифікати на певну суму грошей, щоб споживач міг придбати побутову техніку чи інші товари в магазинах. Серед призів буде 45 поповнень особових рахунків споживача на суму 200 гривень. І серед призів буде 20 безкоштовних замін лічильника. Це перехід на зонний прилад обліку. Шановні батьки, 17 жовтня в онлайн-магазині на сайті ПАТ «Хмельницькобленерго» можна придбати путівки до дитячого оздоровчого містечка Джерельце, що в селі Жилинці Ярмолинецького району, на наступний літній відпочинковий сезон. Ще цікавіша та різноманітніша програма, ще смачніше та поживніше харчування, ще більше особистого простору і комфорту, турботи та піклування кожній дитині. При цьому вартість путівки на 21-денний заїзд залишилася незмінною – 7850 гривень. До того ж, ви зможете суттєво заощадити, якщо придбаєте путівку заздалегідь. З 17 жовтня до 30 листопада діє знижка 20% від вартості путівки. З 1 грудня до 31 грудня – знижка 15%. У січні 2018 року – знижка 10%. У лютому-березні 2018 року – знижка 5% від вартості путівки. Подбайте про чудовий, незабутній літній відпочинок ваших дітей уже зараз.